Секунды есть. А ну, здравейся. Ты можешь еще раз ее насырять, но... Не должен. Добрый. Но. Теперь давай, Василек. Я ж тебе буду. Будеш глядіти як! Треба і цього, блядь, зробити. Да, ну дивись, що там буде, я хуя знаю вашому. Перед дітей. Я так не знаю, як тебе так знаю. Добре. Робота в Москві, бляха, кипить. Ей, цікаве Соковульське. Дмитро Михайлович. Дядя Миша! А ну покажіться мало! Це наш начальник наш!